Чиновники можуть скільки завгодно знаходити виправдання своєї черствості, списуючи її на звернення не за адресою, відсутність фінансування чи ще щось. Але більшість запитів до влади від громадян лежить у площині гарантованих законами прав. Якщо право простої людини перетинається з інтересом владоможця, то тут не допоможе ні апелювання до здорового глузду чи букви закону. Він у нас як те дишло. Куди повернув, туди і вийшло. У цьому ми вкотре пересвідчились, маючи справу із бездомними родинами військових. Ця тема для них болючіша за будь-який мозоль. Уляна Дрючкова про поневіряння та втрачені надії захисників батьківщини. Проходіть. Олександр Калій на передовій відомий під позивним Док. З мирного життя фельдшер-акушер сам довго просився на фронт. З боєм туди вирвався. І скулки вирізав, доставав. І пневмоторакси були, і відриви рук-ног були. Ну, що міг, то робив. Док сам дістав не одне поранення. За півтора року з-під кінжального вогню витягнув майже 300 бійців. Тепер далеко від фронту. Каже, на передовій було легше. Інколи хочеться прийти отак впасти, поспати, відпочити, але... Відпочивати особливо ніде. На нього з дружиною та трьома донечками. Лише 18 квадратів у колишньому гуртожитку. Я тут, а Саша? А я там. А вона там, внизу спить, з мамою. А тата висела на диван. Кушаємо ми тут. Їсте тут, там? Да. А готова ми на кухні. А як ви тут малих розсаджуєте? Ну, хто тут, хто на стулки. Іноді просто ставлю стулки, маленьку стулочку, і вони ото сідають на кроваті і їдять всі втроєм. На цьому ж столі старша донька робить уроки, а Олександр працює. За стіною шафою – невеличкий коридор, забитий речами. Кухня, туалет і душ – одні на 9 сімей. Хочеться квартиру, щоб по дітей був свій угол. Щоб там десь вони спали, а в другій кімнаті навчалися. Та боліза принесла в школи якусь хворобу або хтось із дівчат садіку, да? Підхопив. Ну це все діти. Ну там. І була б, наприклад, декілька кімнат, я б її відгородив би від інших, пролікував, інших не заразилось. Олександр одним із перших у Харкові став на чергу на обіцяне житло, а потім 9 місяців чекав аудієнції у самого міського голови. Дочекався малопривабливої пропозиції. Місто купляє квартиру, потім дають її нам, ми вселяємось, і я починаю місто виплачувати за цю квартиру. Квартира виходить десь 800 тисяч гривень. Перший внесок я маю заплатити 44 тисячі гривень. Моя зарплатня на раз – це десь 2700-2600. Я не в змозі. Небажання харківської влади вирішувати проблеми на собі відчули й інші бійці, особливо вихідці з окупованих територій. Вони не мають постійної прописки у місті Харкові, вони і не можуть стати на квартирний облік. Але й тим, хто дивом став на житлову чергу, радіти нічого. На квадратні метри в самому Харкові чекає близько 5000 атошників. На земельні ділянки охочих утричі більше. А цьогоріч квартири дісталися лише 8 сім'ям. Земля менш ніж 20. Та й там із документами не все гаразд. Одна із головних вулиць міста Харкова – Клочківська. Ця земельна ділянка давно припала до душі місцевим атошникам. Вони готові за допомогою спонсорів звести тут багатоповерхівку, в якій житимуть такі, як вони – захисники України. Але наразі тут хазяйнують виключно безхатченки. Сміття й непотріб, а посередині – курінь із шиферу, лавочками та купи викинутих речей. Ця територія знаходиться неподалік. На ній цілком могла б поміститися ще одна багатоповерхівка для воїнів АТО. Але наразі у ділянки важливіша функція – смітника. В Харкові достатньо землі і ділянок, які пустують. Ну, вони розписані, знаєте, говорять, все розписано. Є маса програм, які заанонсовані, а які не працюють. Ми готові сьогодні, якщо нам дадуть землю, знайти фінансування. Але дайте нам цю землю. Не говоріть, що її немає. Віддавати чималий шматок землі в центрі міста, на якому можна добре заробити, влада Харкова не поспішає. У нашого інформатора дві версії. Обидві корисливі. Або земельку для себе бережуть, або для давніх друзів.
Ось у цей будинок стоїть, і там з того боку декілька ділянок, якраз там консолі, як в нас є інформація, що вони ще досі, поки за цим консолем, за фірмою цю Константинова, вони ще там чистяться за нею. Компанія, яка планувала там будівництво, це одіозна фірма, консоль, якою керував Константинов, той сепаратист, який безпосередньо керує зараз окупованим Кримом. Чому тягнуть гуму, хотіли спитати у харківського очільника. Прес-служба Геннадія Кернеса 2 тижні обіцяла організувати інтерв'ю, але дива не сталося. Така вона відкритість влади. Тут я з жіною і двоє дітей. Міста не сильно много, але це краще, ніж на вокзалі. А це вже околиці Києва. Тут посеред лісу, поруч із госпіталем МВС, тимчасовий притулок вимолили собі кілька сімей бійців батальйону «Донбас». Виходимо з лікарні і просто нікуди йти. І бачимо таку картину, як в ці дома приїжджають на вихідні всякі генерали з дівчатами, водка, шашлики, танці. Як-то нас це заїло. І ми пішли напряму к Авакову. Коли ми були у нього, він говорить, поживете год, там посмотрим. І тут почалась трення. Та нам, типу, пофіг ваше розрішення міністра, нам-то платити треба, давайте нам гроші. Денег у нас откуда? У нас гроші. Я говорю, пенсія 2400 гривень. Як у інваліда війни второї групи. А нас це не хвилює, вимітайтесь. Що їм нікуди йти, нікого не цікавить. Якщо не вийдуть по-доброму, обіцяють виганяти поліцію та відрубати будинок від електрики. Ти була оформлена офіційно, у тебе договір оренди, як учасник бойових дій плюс інвалід війни, при якому скидка на всі комунальні услуги 100%. Ось це що? 46 тисяч. За неповний рік, так. Ну, це не повністю. Обидва Євгени в батальйоні «Донбас» із перших днів. Вони – вихідці із нині окупованих територій. Для першого Євгена війна закінчилася під Кураховим. Далі – 8 місяців госпіталів. Інший Женя дістав кулю в коліно під Іловайськом. Півроку на Милицях. Житло, майно, колишні друзі – все там. Тут вони одночасно переселенці, учасники бойових дій, резервісти та інваліди. Однак реальної допомоги від чиновників – нуль. Лише принизлива і виснажлива біганина кабінетами. Я спрашиваю, яка процедура тепер? От ми стали на очередь, там інваліди. Просто ждати, наблюдати. Ну, кожен год приходити відмічатися. Я говорю, стоп, как каждый год? Мне сейчас жить негде, нас вот уже ходят каждый день, выгоняют просто на улицу. Ну, мы ничего не можем помочь, это все город. Мы ничего не решаем, на самом деле. То есть никто нигде ничего не решает. Все так показывают пальцем на того, на того. Весь тиждень ми просилися до міністра внутрішніх справ на аудієнцію з колишніми бійцями Нацгвардії. Поки нічого не вийшло. Це показова церемонія. Президент вручає бійцям АТО квартири до Дня Збройних Сил. Василькові було вручено 30 урядових ордерів, з них 22 ордери на службове житло, 13 є учасниками АТО. Решта військовослужбовців отримали службове житло за рішенням керівництва гарнізону, яке було затверджено на засіданні гарнізонних житлових комісій та комісії контролю з розподілом житла. Ви все чітко почули. Під час війни майже половину квартир видали не героям АТО і навіть не військовим, які роками стоять у черзі. Одна, приміром, дісталася майору, начальнику фінансової служби військової частини А0704. Заступник командира цієї частини, хоч і зі статусом учасника бойових дій, взяв від Міноборони уже другу квартиру. Першу на тій же вулиці у полковника відсудила дружина. Я підтверджую те, що ця людина не має житла. Вона позбавлена рішенням суду житла. А от військовослужбовці тієї ж військової частини стверджують, розлучення фіктивне. Старе як світ, шахрайство для одержання житла всім родичам. Константин Герасимов отримав від Міністерства оборони України 10 років назад квартиру в Василькові по вулиці Декабристов. А 2 роки назад спеціально розвелся з жіною, яка служить в цій же частині. Так сделали и другие заместители командира части. Продолжая жить вместе с семьями, они встали снова на очередь на жилье. Ну а теперь вот Герасимов Константин уже получает вторую квартиру.
У воюючій країні черга учасників бойових дій на житло зростає. Зараз у ній понад 3600 сімей. За півтора року гарантовані квадрати отримали тільки близько 300 бійців. Але поки одні героїчно воюють на передовій, втрачають здоров'я та слухають плач чиновників про відсутність грошей, інші в глибокому тилу тихцем прибирають до рук їхні квартири. Подвиг став ширмою для шахрайства. Уляна Дрючкова, «Дістало».